Рекордне падіння рубля в Росії. На московській валютній біржі долари і євро оновили свій історичний максимум. Вартість американської валюти подолала психологічну позначку у 42 рублі. Євро піднявся до відмітки 53 рублі. Стрімке падіння російської валюти триває вже кілька тижнів. Фінансисти бачать у знеціненні рубля негативний вплив західних економічних санкцій. Жителі Росії занепокоєні. После последней поездки за рубеж, конечно, стало менее комфортно питаться. Ну и относительно ты прекрасно понимаешь, что если на 20% подорожание случилось, следом твоя зарплата понизилась. Ну, посмотрим, что будет дальше. Наверное, вот так и останется. Как говорят представители этой же сферы, или банкиры, или все остальные, говорят, что вот, наверное, так и цены пойдут, и такая дороговизна, она сохранится. А що нам робити? У Росії намагаються оскаржити санкції Заходу. Одна з найбільших фінансових установ цієї країни, російський Сбербанк, звернувся до суду ЄС. Адвокати вимагають скасувати обмеження Заходу. Сбербанк потрапив під санкції ЄС наприкінці липня поміж 5 інших російських банків. Їм обмежили вихід на європейський ринок капіталу. Аналогічні обмеження щодо фінансових структур запровадили Сполучені Штати.